Пункти прийому гуманітарної допомоги розгорнули в Ужгороді. Один із таких організували в другій школі, який знаходиться на вулиці Підгірній. Самого ранку люди приносять необхідні речі. Юрій щойно приніс до пункту ковдри, матраци, рушники та постільну білизну. Треба допомагати разом іти до перемоги, тому що ми як маленька команда, але з маленької команди робиться велика-велика армія. Тому разом до перемоги. Допомогти переселенцям захотіла і Марія. Дізналася про збір гуманітарної допомоги з Фейсбуку. Принесла теплі речі. Будемо допомагати всім, то, що тільки можна, і того. Будемо допомагати. Зараз принесли таке доросле, будемо щось дитяче збирати. Від сусідів, від всього, що можемо, то будемо допомагати. Що будемо допомагати, що тільки того, щоб лише тільки миру. Пункт прийому гуманітарної допомоги працює з 8 до 20 години в будні та вихідні. На ніч тут залишається чергувати один працівник. Люди приходять, що хвилини несуть необхідні речі. Наразі принесено багато постільної білизни. Вона є, напевно, в достатній кількості. Принесено ковдри, подушки, вода. Люди приносять постійно, під'їжджають мікроавтобуси, під'їжджають люди, мами з колясками, приносили дитячі речі, бо приносили. І ще люди приносять їжу. Станом на обід пункт прийому люди забезпечили вже всім необхідним. Є вже на даний момент все необхідне для дітей. Бачимо вік такий, що якраз підлітковий, що ми можемо забезпечити, якщо навіть перші переселенці вже тут будуть діточки, ми можемо їх і одягти, і постільну білизну надати чистеньку, і вже є одіялка і подушки. Ми навіть тут, це від нашої школи, у нас просто вже коли були акції благодійні, ми збирали м'які іграшки, і на даний момент вони, думаю, дуже пригодяться, тому що якщо дітки будуть тут цілими днями, щоб вони, по можливості будуть вчитися, але якщо буде малеча, для них, от бачите, це дітки наші. Нашої школи вже підготували іграшки. Окрім одягу, несуть харчові продукти та воду, а також засоби гігієни. Наразі потребують дитячий одяг та посуд. Бажано нести комплекти – ложки, виделки, тарілки та чашки. Вчора в спортивній залі ЗОШ номер 2 підготували місце для переселенців. Школа готова приймати біженців та надавати допомогу у будь-який момент.